Я славу, ты изменил всю жизнь.
Хвалите, хвалите, он наш Творец. Хвалите.
очищены. Всякая нечистота от того, что не входит в врата Царства Божьего. Господи, очисти и омой нас. Очисти и омой нас, чтобы мы были без пятна и порока. Твои овечки белые и пушистые. Я хочу исполнить волю Твою, прошу, окропи меня своей кровью. Я хочу увидеть славу Твою, наполни меня своей любовью. Я без Тебя не знаю пути, куда мне идти и как мне жить. Прошу, научи меня любить. Любишь ты, я без тебя не знаю пути, куда мне идти и как мне жить. Прошу, научи меня любить, как любишь ты. Не знаю пути, куда мне идти и как мне жить.
трона всяких царств. Ты превыше, ты над всем, над всем. Давайте мы с вами перенесемся туда, где течет река воды живой, где совершенно свобода, где абсолютное наслаждение, где ангелы поют, где славят того, кто все и над всем, где нет никаких проблем, там нет греха, там нет порока. Давайте мы с вами будем на той волне прославлять Бога, как на небе. Превыше власти и царей, превыше неба и вселенной всей, превыше мудрой и выше всех путей. Ты был до начала мира прежде дней. Превыше тронов, превыше царств, превыше всяких чудес, что мир нам даст. Превыше всех сокровищ и богатств, достойней всех и всего в миллиарды раз. Каждое утро, Господи. Благодарим Тебя за это солнце, Отец.
Боже мой, которые своими теплыми лучиками, Господь, касаются, Господи, и оттаивают наши сердца, Отец. Боже, мы благодарим Тебя за любовь, которая проникает в глубины нашего сердца, Отец. И мы просим Тебя, Господи, во имя Иисуса Христа, пускай эта любовь остается и наполняет наши сердца. Пускай уходит все темное, все черствое, Господи, все отвердевшее, Отец, которое было в нашем сердце. Господи, под теплотой Твоих лучей, Господи, оно тает и уходит прочь. Боже, мы благодарим Тебя за обновленную жизнь. Боже, за новую жизнь, которую Ты даешь по милости и благодати Своей. Не по заслугам нашим, Отец, но по милости, по любви Твоей к нам, Отец. Спасибо Тебе, Господь. Благодарим Тебя, Отче. Спасибо, Господь. Боже, и пускай наша жизнь, пускай она обновляется также во славу Твою с каждым днем, все больше и больше, глубже и глубже. Пускай каждая минута нашей жизни не проходит даром, Господи. Мы молим Тебя о том, чтобы ни одна секунда не прошла просто как вода в песок, Отец. Пускай оно будет все, как кирпичик к кирпичику складываться, слава Твоя, Отец, в нашей жизни. Пускай жертва Твоя в нашей жизни не будет напрасна, Отец. Боже мой, не дай нашим, Господи, каким-то действиям, поступкам, Отец, мыслям, словам попрать Твою жертву, Господи. Во имя Иисуса Христа мы просим Тебя, как в песне пели, очищай нас, Отец. Пускай кровь Твоя очищает нас, Господи. Благодарим Тебя, Отец. Прославься. Господи, мы молим Тебя, Отец, также за нашу землю, Отец, за нашу страну, за Украину, Господи. Боже мой, спасибо Тебе, что мы живем здесь. Отец, мы живем, Господи, в этой прекрасной стране, Отец. Ты позволил нам родиться, Отец, в это время, Господи, чтобы прославилось Твое имя через нас, Отец. Господи, нет ничего случайного, и наше времяпровождение здесь, на этой земле, в этот период, оно во славу Твою, Господи. Боже мой, пускай с востока до запада и с севера до юга прославляется имя Твое, Господь, во имя Иисуса Христа. Боже мой, пускай в каждом удаленном хуторе, в каждом селе, районном центре, в ПГТ, в городе прославляется Твое святое имя. Пускай в каждом доме, Господи, утром и вечером возносятся молитвы к Тебе. Во имя Иисуса Христа пускай сокрушаются всякие твердыни в семьях, Отец. Пускай преклоняются перед именем Твоим святым. Господи, мы благодарим Тебя за то, что в нашем городе, в столице Украины, Господи, и отсюда по всем городам распространяется, во всех властимущих, Господи, структурах распространяется страх Твой, Отец. Пускай все решения, которые принимаются властимущими, будут приниматься во славу Твою и во благо этой страны, Господи, на благо народа, Господи. Пускай каждое решение будет приниматься со страхом Божьим, Господи. Открывай, Господи, все сокрытое, Господи. Выноси во свет все, что было в тайне, Отец. Пускай будет это во свете. И пускай это будет на суд выноситься Твой, Господи. Боже, благодарим Тебя, Отец. Славим и превозносим имя Твое святое. Также молим Тебя за наши вооруженные силы, Господи. Отец, все сейчас те, которые стоят на защите наших рубежей, Отец, Боже, мы просим Тебя во имя Иисуса Христа, благослови, Отец. Благослови всех тех, кто сейчас мерзнет ночами в секретах, Господи. Спит в сырых блиндажах, Господи. Боже мой, я прошу Тебя во имя Иисуса Христа, пускай тепло Твое, оно проникает в сердца их, Отец. Боже мой, согрей их, Господи. Боже мой, пускай те блиндажи, которые текут, не влияют на настроение воинов, Отец. Пускай их дух будет твердым, Господи, во имя Иисуса Христа. Боже мой, направляй их мысли во благо страны, Господи. Боже мой, пускай их разум будет твердый, Отец. Пускай они уповают только на имя Твое, Господи. Боже мой, командиры, пускай принимают решения в страхе Твоем. Твердо, храбро, Господь. Боже мой, пускай они ценят жизнь солдата, Отец. Пускай они заботятся о них, Господи, о их бытии, о здоровье.
все, что необходимо, пускай будет у бойцов. Господи, мы молим Тебя об этом. Боже, огради, Ты в Слове Своем сказал, никакое оружие, сделанное против нас, не будет иметь успеха. Боже, мы провозглашаем это слово на воинов. Убереги их от растяжки, от мины, от осколков, Господи. Боже мой, от пули снайпера, Отец, от предательства, Господь, во имя Иисуса Христа. Огради и защити, Отец, во имя Иисуса Христа. Благодарим Тебя. И пускай кровь Твоя омывает, очищает и защищает их, Господь. Также молим Тебя, Господи, за капелланов, Господи, которые сейчас трудятся на Ниве Твоей, там, где горячо, Отец. От станицы Луганской, Господи, и до Широкино. Во всех горячих точках сбереги их, Господи, душу, Отец, во имя Иисуса Христа. Пускай они светят везде, где Ты их поставил, Отец, во имя Иисуса. Боже, благодарим Тебя за то, что Слово Твое распространяется везде, Боже мой, и пускай колени преклоняются перед именем Твоим, во славу Твою. Спасибо Тебе, а Тебе за все слава, честь и хвала, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. И Господь благослови всех наших воинов, за которых мы молимся, которые в этом списке. Благослови, Господь, чтобы не приключилась никакая беда и никакая опасность, Господь, не взяла верх над их жизнью. Мы просим за их семьи, просим, Господь, за их друзей, близких. И просим Тебя, Господь, чтобы они оказались здесь, в собрании святых, в собрании церкви, Господь, чтобы вместе радовались с ними о Твоем спасении, о Твоей милости для них. Аминь. И Отец Небесный, благослови всех наших братьев и сестер, все, которые пишут Тебе записки, все, которые обращаются к Тебе, все, которые молятся. И мы просим Тебя, Боже, и уповаем, Господь, на любовь Твою, на Твою милость, что Ты разрешишь все эти проблемы. Если кому надо исцеление, Господь, пусть будет исцеление. Если надо кому, Господь, решение семейных проблем, пусть будет решение семейных проблем. Пусть придет спасение в эти семьи, Господь. Если это решение финансовых каких-то проблем, Господь, разреши по милости, по богатству Твоему во имя Иисуса Христа. Мы предаем это в руки Твои и верим, Господь, что Ты ответишь нам всякому. Божья любовь простила. И це чудово. Аминь. Аллилуйя. Дякую, Наташа Гінко. Слава Богу, церква. Слава Богу. Бог є добрий. Амінь. Аллилуйя. Ви знаєте, в Бога на цій землі є найбільша дорогоцінність. Це ти. Це церква Ісуса Христа. Біблія говорить, що Бог вибрав нас, щоб ми звіщали Його чесноту або досконалість. Ти вибраний Бог. Скажи це сусіду, який б'є біля тебе. Ти вибраний Бог. Ти дорогоцінний Божий почав. Алілюя. Ради тебе Ісус Христос залишив небо. Ради тебе Ісус Христос, Син Божий, став людиною. Ради тебе через Діву Марію Він воплотився. Ради тебе, ради тебе. Такий, як ти є. Він народився в хліву. І ради тебе пішов на хрест. І ради тебе помер. Ради тебе терпів муки. І ради тебе Він воскрес. Дай йому гарячі оплески. Ісус Христос, той, хто любить тебе. Той, хто завжди за тебе. І ви знаєте, не тільки тут, на цій землі. Ми будемо проводити з ним і вічність на небесах. Алілюя. Є вічність з Богом, і є вічність з дияволом. А определяється то, чи прийняв ти Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Чи народився ти згори, це определяє місце твоєго, твого перебування в вічності. Якщо ти прийняв Ісуса, ти будеш з Богом на небесах. Якщо ти покаявся в своїх гріхах, ти будеш з Богом на небесах. Якщо ти живеш для Бога тут, на цій землі, ти будеш з Богом на небесах. А якщо ні, будеш в пеклі з дияволом. Ви мене чуєте? Скажи своєму сусідові, якщо не живеш для Бога, будеш в пеклі. Це правда? Це свята правда.
Якщо грішиш, покайся. Штовхни когось під ребра і скажи, якщо грішиш, покайся. Браті і сестри, час скоро втікає, да? Артем із Юрою, вони були на передовій. Артем, вийди сюди, будь ласка. І ми його благословляли минулої неділі чи позаминулої для того, щоб він звершив священодійство і повінчав добровольця і її добровольцю. Як це було? Буквально пару секунд. Слава Богу, это было, это уже записано в истории, слава Господу. Это было на передовой, крайне населенный пункт, он разведчик, она волонтер, помогает в тылу. Он, как бы, когда только война началась, он тоже был волонтером, потом пошел добровольцем, сейчас он уже полтора года находится на войне. И Бог коснулся его и ее, и они совместно решили, что они до этого встречались долгое время, но... Бог просто дал такое понимание, что нужно обвенчаться и соединиться, и быть единым целым. И это произошло просто, действительно, было так трепетно, когда, ну, вдумайтесь, просто человек, который ходит за линию фронта, да, в разные города, вот, ну, в разные населенные пункты, по той местности, как турист, да, вот он ходит, как вот мы за хлебом, да, а он, когда говорил клятву обещания, посвящение себя жене, да, невесте, там, у него голос дрожал. У меня у самого голос дрожал, просто когда я видел это. Я понимаю, насколько, ну, человек реально, он храбрый, он отважный. И он понимал, что он обещает это в первую очередь перед Богом. И вот эта трепетность, она была на протяжении всего, вот, всего венчания. Слава Богу. Это было действительно чудесно. Слава Господу. Слава Богу за наших капеланов. Які звіщає Слово Боже на війні, на передові. Алілуя. 5 числа, 5 квітня цього місяця, Васильєв приїжджає в Волноваху, за яку ми молимося. Павел Федоров теж туди поїде. Вони шукають там житло і починається робота в Волновасі. Так що продовжуйте молитися за Волноваху. Ми робимо там такий центр духовної, гуманітарної допомоги людям, які потерпіли від війни. Людям, які приїжджають з Донецька, там дуже багато приїжджають з Донецька, щоб отримати українську пенсію. І наші деякі сестри з ними спілкувалися, і вони сказали, нам не треба їхати в Донецьк. Ми вже були в Донецьку. Але слава Богу, що через 3, 4 чи через 5 годин в тих головах людей проходять зміни. Не тільки відносно України, а й стосовно Бога. Це саме важливо. Тому продовжуємо молитися, Боже, благослови Волноваху, церквою, центром духовним. Господь, хай буде там пробудження. Господи, аж до Маріуполя, аж до Кучаївська. Господи, до Інакиєво і до всієї Донецької області, в ім'я Ісуса Христа. Господи, хай сила Твого Святого Духа змете всяку брехню, всяку неправду, всяку пропаганду, весь бандитизм в ім'я Ісуса Христа. Господи, хай засяє світло Твоє над людьми Донбасу, хай прийде світло Твоє. Господи, Ти кажеш, що оріть собі новину, Господи, і хай ця Донбаські ці степи, Господи, хай цей степ Донбаський буде поораний, і хай прийдуть, Господи, служителі Твої, які кинуть зерно правди в цю землю, і хай воно проросте для слави Твоєї в ім'я Ісуса Христа. І весь народ сказав: Амінь. Слава Богу. Ми віримо, що Бог має силу. Амінь. І ви знаєте, Бог все контролює на цій землі. Амінь. Ти віриш в це? Бог контролює твоє життя. Хоча інколи здається, що ніби воно виходить з-під контролю. Але Бог знає твоє життя. Сьогодні ми будемо продовжувати нашу тему, яка записана в другому посланні Петра, перший розділ з 5 по 7 вірш. Це якби продовження теми чи проповіді «Сходи до Бога» або «Сходи до сконалості». Якщо у вас є Біблія, то відкрийте разом зі мною 2 Петра, перший розділ, з 5 по 7 вірш. Апостол Петро нам говорить,
що одної віри замало. І він каже, в вашій вірі ви повинні щось показати. Читаємо п'ятий вірш. Друге Петра, п'ятий вірш. Тому докладіть до цього всю пильність. І покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стримання. Без віри Богові подобатись не можна. І той, хто приходить до Бога, він повинен вірити, що Бог є. І тим, хто його шукає, він дає нагороду. Є ціла течія служителів віри. І цілі деномінації, які називаються віри, чи faith movement. І це добре. Але не можна випустити із поля зору християнина наступні кроки. Тому що віра – це тільки початок. Апостол Петро каже, в вашій вірі ви повинні що зробити? Показати. Можна розказувати, можна говорити, але важливо показати. Віра – це якби фундамент, це якби платформа, на якій будується далі християнське життя. І Петро розумів, що це не буде просто. Тому він каже, проявіть пильність, будьте уважні. Увага, attention. Будьте пильні, тому що в вашій вірі має бути видна. Саме перше що? Чеснота. Я думаю, що ми вже вивчили це слово чеснота. Що це таке? Що таке чеснота? Російська Біблія, коли ми читаємо, написано «добродеті», так? Що таке «добродеті»? Людина, яка робить, типу, добро, так? Но текст, оригінал цього місця говорить про глибше. Мені здається, що Павел Борисович знає, що таке чеснота. Він вивчає українську мову, переходить на українську мову «Алілуя!». Ви знаєте, якщо переходить людина на мову своїх дітів і предків, це дуже класно. Ганьба тим, хто говорив українською, а заговорив суржиком. Що то мене понесло, не знаю чого. Минулого разу тут Павло кричав «Слава Україні!». Я знаю, що це трохи коробило, а тут мене опять щось понесло. Але, браті і сестри, що таке чеснота, Павло? Чеснота – це в моєму розумінні, так скажу, що чеснота – це коли людина ходить перед Богом 24 години на добу і розуміє, що Бог бачить всі його думки, всі його діла, і він ходить і робить все, як для Бога, як найкраще. Ми всі вивчили одне англійське слово стосовно цього. Як воно звучить? Excellent! Excellent. Давайте всі разом скажемо. Excellent. Excellent! Безплатні курси англійської мови в Церкві Живого Бога. Одне слово в одну неділю. Excellent! Це означає, якщо ти щось робиш, ти робиш це найкращим чином. Дивіться, ми прийшли в цей зал, тут були поломані крісла. Коли я це побачив, я сказав, брати, так не можна. Сестри своїми суконками зачіпляються, порвуть і так далі. Більш-менш нормально. Вони ще брудні, ми їх помиємо. Церква, яка після нас збирається, спочатку возмутилася. Тому що люди сиділи вон там, розумієте, вон там, на гальорці. А на гальорку попали всі поломані крісла. Но пастор сказав, слава Богу, Церква Живого Бога, ми ніяк не могли цих людей ближче до себе посадити. А тепер вони змушені сідати вперед. Алілуя! Excellent! Excellent! Пам'ятаєте, коли ви заходили раніше, отам такий був, ну це називається як? Кавролін. Ну це не був кавролін, це була брудна, порвана ганчірка. Пам'ятаєте, так? Замітили? Зараз ми поставили що? Ну,
сині. Я говорю з Вадимом Євсюковим, він там по одному питанню прийшов. І каже, от дивися, от на зала, ми хочемо це поміняти. Він каже, о, я знаю, де можна взяти це. Узбіржа, там виставка була і так далі. Розумієте, якщо ти в цьому напрямку рухаєшся, якщо ти хочеш робити все найкращим чином, Бог тобі в цьому буде сприяти. Амінь. Ви чуєте? Ну якщо ти лінтяй, якщо ти про це не думаєш, то в тебе нічого не буде клеїтись. Ти будеш жалітися на Бога, на людей і на всіх, кого завгодно. Тому що в тебе нема всередині цього, розумієте? І я думав, ми поміняємо це і це, і Бог посилає правильних людей. Безплатно дав. Знявили тут, і ще не по... ну, воно без тої ганчірки краще виглядає, ніж з тою ганчіркою. Так що, Сергій Іванченко, дякую, Гунько Віталій, я тут з ними, і брат Іван, який робить ремонт в офісі. Ми будемо робити, Павел Федоров, ми будемо робити все найкращим чином. Амінь. Скажи, я буду робити все найкращим чином. Я буду робити все найкращим чином. Для Бога. Так. Скажи це своєму сусіду, який сидить. Повернись, якщо сусід. Я буду робити все найкращим чином. Ви розумієте? Ми повинні явити Бога на цій землі. Ми повинні явити Бога. Розумієте? Ми не можемо збиратися в якомусь запльованому приміщенні. Амінь? Амінь. Там, де ти, це все преображається. Амінь. І апаратура теж преображається, правда? І шнури, і все. Все excellent. Наш девіз excellent. Все найкращим чином, правда? Тому що коли Бог творив небо і землю, він потім подивився, зробив аналіз і сказав, дуже класно. Excellent! Excellent! Алілуя! Дуже добре! І так, що ми показуємо в нашій вірі? Excellent! Ти найкращий працівник. Ти найкращий виконавець. То, що ти робиш, ніхто не переробляє. І слово віруючий – це не нарицательне, а це позитивне. Тому що кажуть, ніколи не ремонтуйся у віруючих. Хай віруючі не роблять ремонт, не строять хату. Хай віруючі строять, будують язичникам. Так не має бути. Якщо ти віруючий, значить ти робиш все excellent. З другої сторони, якщо ти віруючий, то ти не ведеш себе як стерва. Я вибачаюсь, може це нецензурне слово. Тому що дехто думає так, а якщо я віруючий, невіруючий, то я маю на нього право. Це теж неправильно, ви розумієте, так? Ти теж ведеш себе excellent. Ну дивіться, чеснота – це ще доходження Богові, в першу чергу. Розумієте? Це вища ступінь. Це мораль вищого гатунку. Оце є чеснота. Це перша сходинка, яку ми показуємо в нашій вірі. Про віру багато болтає, правда чи ні? Говори, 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 ісповідуй, ісповідуй, ісповідуй. Це дуже правильно, розумієте? Але якщо крім ісповідування нічого нема, то нема тої першої сходинки. Розумієте? І дуже багато християн в Україні, як би сказати, появилося, вони розцвіли, але, на жаль, плода не дали. Цвітуть і пахнуть. Це називається пустоцвіт. Християнство, яке не приносить плоду, це є пусте християнство. І так, ми повинні показати в нашій вірі, що? Чесноту. Що повинні показати? Чесноту. Чесноту або екселент. Але на цьому не кінець. А в чесноті ми повинні показати, що? Пізнання. Мільйон разів читав це місце і трактувалося, і може по сьогодні багато хто трактує це місце так, що в добродетелі розсудительність. От сидить біля метро якась бабуся з поломаною ногою чи без ноги, і ти повинен проявити розсудительність, дати їй 5 гривень. Чи не дати 5 гривень? Або стоїть якийсь дядько, щось просить, і там має бути розсудительність. Піти з ним в магазин, купити йому буханку хліба, чи дати йому десятку, щоб він не пішов і не пропив. І треба проявляти розсудительність. Ви знаєте, ця розсудительність,
нічого спільного з тим, про що йдеться в цьому місці, немає. Тому що тут йдеться про пізнання. Пізнання, в першу чергу, Бога. А як ми знаємо Бога, бо не знаємо? Минула проповідь. Той, хто розуміє своє життя, той розуміє Бога. Якщо ти не розумієш свого життя, ти не розумієш Бога. Тому що Бога ми пізнаємо в своєму власному особистому житті. Якщо ти не бачиш Бога в своєму житті, ти не знаєш Бога. Ти просто дивишся кіно, клуб кінопутешественників. І ти дивишся про Африку, дивишся про джунглі, дивишся про левів, але тебе там ніколи не було. Ми багато знаємо про Бога, але не знаємо Бога. І ми говорили про молитву, про Давида і про розмислення, так? Знаєте, ми, коли молимось, повинні і розмишляти. Ось сьогодні ми добрались нарешті до стриманості. Минулого разу в мене було якби слово знання. Пам'ятаєте, я говорив про добро і зло. І не завжди те, що хороше, воно є добре. Пам'ятаєте чому? Не завжди те, що красиве, є добрим для тебе. Плід пізнання добра. Він був красивий? Супер. Він був симпатичний? Да. Він давав знання. Розумієте, три речі. Але це була отрута. Я говорив про красивого мухомора, червоного, шляпка красива, так? Стрункий. Він красивіший, чим опенок засушений. Іване, так? І що? Поїж мухомора. Спочатку глюки, знаєте, я на Чукотці був, і от чукчі вони беруть мухомори, кидають в горілку, а потім пророчествують. Шамани, серйозно. В них глюки, вони бачать щось там, говорять щось. Але вони знають дозу мухомора. Мухи не знають, тому це мухомор. Так от слово від Господа. Не проміняй свого опенка на мухомора. Це якимсь сестрам чи якійсь сестрі слово від Бога. Не проміняй свого справжнього, білого, пузатого гриба на стрункого, червоного мухомора. Амінь. Слово від Господа на цьому закінчилось. Це стосовно вчорашнього, минулої неділі. І так, що таке стриманість? Давайте скажемо всі голосно. Стриманість. Стриманість. І ще раз. Стриманість. І ще раз. Стриманість. Вже і українську мову вивчаю. Російське – воздержання. Стриманість. Або утримання. Або самоконтроль. Самоконтроль. Це моральна якість, це свідоме панування духа і розуму над пристрастями і іншими недобрими поривами. Я ще раз дам це визначення. Стриманість або утримання, або самоконтроль – це моральна якість, свідоме панування духа, розуму над пристрастями і іншими недобрими поривами. Стриманість ламає жадобу. Стриманість стримує потяг до задоволення. Забезпечує панування волі над інстинктами. Тому що безмірність або вседозволеність – це зло, а стриманість – це благо. Стриманість – це благо. Ти можеш сказати амінь? Стриманість – це благо. Дивіться, нестриманість в їжі призводить до ожиріння, а ожиріння призводить до різних хвороб. Таких як ішемічна хвороба серця, холестерин, задишка, підвищений тиск і так далі, і тому подібне.
Розумієте, безмірність або нестриманість їжі – це зло. А стриманість – це благо. Нестриманість в питті призводить до… До чого призводить? Алкоголізму. Нестриманість в словах призводить до… Сварки. Правильно. Нестриманість в задоволеннях призводить до… Думайте, думайте, ви в церкві люди думають. До розпещеності, правильно, Суренович. Нестриманість у витратах призводить до бідності або до боргів. Ви розумієте, нестриманість – це зло, а стриманість – це благо. Скажіть двом сусідам, які будете. Бо ж треба говорити, говорити, а потім робити. Проповідуй, починай перепроповідувати. Ну, слухайте це, те, що я говорю, слухайте. Важно проказати це. Ви коли-небудь в дитинстві запускали летючий змій? Це було давний, коли не було мобільних телефонів і комп'ютерних ігор. Можливо, ви це бачили. Дивіться, там є така шнурок, так? Шнурок? Як воно називається? Леска. Що-небудь, що тримає цей паперовий. І змій піднімається високо. Високо. Змій подумав, оцей шнурок, чи цей канат, він мені мішає піднятися ще вище. Якщо б не цей канат, я б літав іще на кілометр вище. Цей шнурок, цей канат, він мене обмежує. Він мішає мому польоту. І ви знаєте, якщо взяти, відрізати цей канат, що буде з цим летючим, зарозумілим, летючим змієм? Він може ще трошки підніметься, але потім буде піке і прямо розіб'ється в землю. Ви знаєте, завдяки цьому канату, який його обмежує, він літає. Розумієте? Стриманість дозволяє тобі літати і не падати, і не розбиватись об землю. Стриманість – це благо. Давайте, стриманість – це благо. Алілюя. Але сьогоднішнє гедоністичне, знаєте таке слово, гедоністичне – це суспільство задоволене. Суспільство споживацтва, consumer society. Сьогоднішнє це суспільство, воно пропагує нестриманість. Сучасна реклама в більшості випадків, вона збуджує дух нестриманості. Хіба не так? Якщо ти не жуєш цю жвачку, не миєш зуби цим колгейтом, якщо ти не одягаєш то, чи не користуєшся тим, та ти взагалі ніхто. І люди купляють деколи і не знають нащо. Буває? Лозунг «Роби все, що подобається», «Життя без обмежень». Заманчиво, правда? Але дуже опасно. Апостол Петро, Павло, згідно Тимофія 2:3, говорить, що люди останнього часу будуть нестримливі. Ми живемо з вами в час нестримних людей. Ісус Христос в Євангелії від Луки, в 21 розділі, і 34-му вірші говорить нам такі слова. Луки 21:34. Уважайте на себе. На кого треба уважати? На себе. За ким треба слідкувати? За собою. Щоб ваші серця не обтяжувалися ненажерством, п'янством, і життєвими клопотами. І щоб день той на вас не прийшов несподівано, немов сітка. Бо він прийде на всіх, що живуть на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутись та стати перед сином людським. Щось має статись.
Останнього часу Ісус сказав, будуть війни, так? Будуть землетруси. І ми маємо вчора знову відновлення військового конфлікту між Азербайджаном і Вірменією. За деякими даними, 100 вірмен загинуло, 6 танків було підбито прямо вчора. І ще одна гаряча точка появляється. Народ, цей Нагірний Карабах і Азербайджан. Азербайджан атакував Нагірний Карабах по всіх цих, по всьому полігону. Це ще одна може бути гаряча точка. Там Ірак, там Іран, там Туреччина, там Сирія. Розумієте, ми живемо останній час. І тепер ми, як віруючі люди, можемо просто чекати, що це прийде, а можемо цього уникнути. Браті і сестри, ви тут чи ні? Як можна цих речей уникнути? Дуже просто. Емігрувати в Америку. Халилюя. Ні, я краще вам скажу. Емігрувати в Нью-Зіланд. Там багато овець, молоко. Хто знає, де Нова Зеландія? А столиця Нової Зеландії? Велінгтон. Ні, мені здається, не набувати. Велінгтон. То Мадагаскар, Антананариву. Ні, це Антананариву я знаю, що з географії. Коротше. Ви чули в новинах про Нову Зеландію багато? Взагалі. Взагалі, де вона там навіть? Там шотландці зеки зсилали. Але дивіться, Бог дає нам рецепт. Ісус Христос каже, що ми повинні утримуватися в їжі, в питті і в клопотах. Тому що, коли людина забагато їсть, забагато п'є і сильно клопочеться, вона втрачає здатність, яка називається чутливість. Не чуттєвість, а чутливість. Сьогоднішнє суспільство теж пропагує чуттєвість замість чутливості. І коли ми говоримо про чутливість, чи чутливість до Бога, до Його голосу і до розуміння ситуації того, що відбувається. Основне завдання посту – це збільшити чутливість до Бога людської істоти. Це почистити контакти, щоб був кращий зв'язок. Якщо людина їсть, п'є, клопочеться, то вона втрачає чутливість і стає, російське слово, безпечною. Поможіть мені український еквівалент знайти. Безпечною. Горе безпечне. Ну, безпекоти просто. Нема еквівалента. Шукайте. І така людина не здатна помітити сітку. Сьогодні Артем говорив про розвідника, так? Для розвідника в першу чергу якість – це пильність і спостережливість. Якщо він нажрався, який він розвідник, правда? Якщо ти як християнин нажрався, та який ти християнин? На тебе сітка, сітка, бух, і піймали. Священники, або верніше священникам в Старому Заповіті приписувалось дуже багато обмежень і застережень. Не торкатись, не їсти, постійно вони, в них був постійно, це, як називається, банний день, чи прачечний день. Вони постійно прали і мились, ви знаєте? Постійно прали і мились, одяг чистили, стирали, мили, так, і себе обмивали. Як ви думаєте, чому Бог не тільки священникам, а цілому ізраїльському народу сказав, то не їсти, то не трогати? То чисте, то не чисте. Розумієте? Ужас! Знаєте, яка причина була? Тому що їхнє покликання, як народу, як нації, було бути священниками всієї землі. Завдання священника було говорити
той тлумачити закон буквально, так? І не тільки закон, а й Бог, а й не тільки букву цього закону, а й дух. І розум священника мав не тільки знати букву закону, але й дух закону, розуміти і чути голос Бога. Розумієте? А якщо він нажрався, він же не чує ні Бога і не розуміє, що там написано. Розумієте, браті і сестри? Для того, щоб священник був чутливий до Бога, Бог спеціально зробив, щоб в них був постійно, до деякій мірі, так сказати, стрес. Це було постійне життя, до деякій мірі напруженості, постійній пильності, для того, щоб розуміти букву закону і дух закону. Апостол Павло в першому посланні до Коринтян, в 9 розділі, говорить про себе важливі слова. 1 Коринтян, 9 розділ, 25 вірш. І кожен спортсмен від усього стримується. Хтось із вас займався спортом? Да, Бикова Марина займається. Скільки сьогодні було на... Було сьогодні заняття. А що сьогодні заняття було? Було здоров'я. Ага. Ну, на слідуючій неділі буде? Ні, нам завтра тут, тому що сьогодні була проблема з залом. Так, 8.30 тут же є заняття по... По Трініті. Трініті. Християнська гімнастика. 8.30. Для всіх. Я пам'ятаю, як сестри вийшли з тої Трініті, які вони були щасливі. Серйозно. Тому що, по-перше, дисципліна, по-друге, заняття, по-друге, класні, грамотні вправи дають велике благословення. І так, читаємо 25 вірш. Кожен спортсмен від усього стримується. Так, Марина спортсмен. Хто ще на спортсмен? Хто спортом займається? Так, Света Молчанова, Андрюша. Віра Яковлевна. Віра Яковлевна, де вона? А, от вона, так. От скажіть мені, Ніколай Іван, шашки теж спорт дуже сильний. Ніколай Іванович, від чого спортсмен має стримуватися? Я дивився на твоїх, на твого хлопця, сина, да, і на його невістку, і вони всі такі худощаві. Вони навіть на лижах літом їздять. Да, розумієте? На лижах літом. У них такі коліщатка, і вони по лісу. Від чого вони мають стримуватися? Одного. Ну, конкретно. Ні, це правильно питатися. Правильний режим життя. Вовремя спати, встати. Спати, встати, вовремя. Режим. Помолитися, правильно їсти. А що не можна їсти? Ну, вони їдять, як вони їдять. Вони їдять все. Де що не йде? Ну. Спортсмени не можуть їсти чи пити, що хочуть, так? Це може робити тільки Хмельницький футболіст. От той мій попав в якийсь клуб в Туреччині, непонятно який. Обмеження в їжі, в питві, заняття, вправи, для того, щоб бути в формі. Розумієте? Для того, щоб пройти, зайняти перше місце, отримати вінок, колись там в Греції вінки давали. І Павло каже, а ми теж отримуємо нагороду. І наш вінок не тлінний. І він каже далі, я біжу не так, немовно непевне, борюся не так, немов би повітря б'ючи. І дивіться, 27 вірш, що він робить? Я умертвляю і неволю своє тіло. Подавляю, інший переклад каже. Ви розумієте? Який селф-контроль, так? Яка самодисципліна, яке стримання, яке утримання, правда, апостола? От істинний апостол. Той, який стримує себе, який вмертвляє і неволить своє тіло. Чого для чого? Щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негідним. Цей же самий апостол, коли сидів в тюрмі,
Його викликав намісник, римський намісник Юдеї Фелікс. Це ми читаємо в Дії святих апостолів, 24 розділ, із 24 вірша. Фелікс з дружиною своєю, друзилою, що була юденка, покликав Павла і слухав від нього про віру Ісуса Христа. Намісник, маленький цар, бажок, покликав в'язня. І Павло говорив йому про віру в Ісуса Христа. А тепер дивіться, конспект цієї проповіді записаний в 25-му вірші. Як розповідав він про праведність, про здержливість і про майбутній суд на Фелікса, то Фелікса обгорнув страх. Ви коли-небудь комусь проповідували так, що та людина перелякалась? Це правильна проповідь. Це правильна проповідь. Я не думаю, що у Павла там була піна біля рота, і він казав: Фелік, якщо ти мене не звільниш в ім'я Ісуса, ти помреш, там тебе черв'яки сидять. Він його не проклинав. Чи проклинав? Покайся, Фелікс, звільни мене, я апостол Ісуса. Ви можете собі уявити, що так Павло проповідував? Маразм, правда? Але Фелікс злякався. Він не злякався Павла. Він злякався меседж. Він злякався це посланники. Проповідь Павла була практична. Він каже: праведність, ти намісник, поступай по правді. При дворі завжди є розбещеність, а в Римській імперії тим більше. Він їм казав про стриманість. Ви знаєте, які там були прийоми піршества і оргії, розбещеність. А він казав: Фелікс, ти цар, але має бути стриманість у всьому. І третє, він їм говорив про суд. Чини справедливий суд, тому що й тебе будуть судити. Ось хороша проповідь для нашого президента. Ось хороша проповідь для нашого прем'єр-міністра. Ось хороша проповідь для голови Верховної Ради, хіба не так? І для Верховного суду, для всіх чиновників, що є в Україні. Де ті павли сьогодні, які прийдуть і скажуть прямо в лице, так, щоб в них колінка задержала? Це безкомпромісна Євангелія. Розумієте? Це не просто Бог тебе любить. Бог тебе любить. Так любить. Щоб вони все одно, чим ти займаєшся. Хто з вас знає 10 заповідей? Чули про них, так? Вихід 20 розділ. Може, будемо ще ісповідувати 10 Божих заповідей. І коли все переісповідуємо, і очі наші вірою, і 10 заповідей, вже можна закінчувати зібрання. Буде в нас літургія, як в православній церкві. Бо розумієте, коли з часом накопичується досвід, цяки, все ти говориш, все треба виговорити. Але це добре. Хто з вас може сказати вірою на пам'ять уже? Ти вже можеш? І ще одне, я завжди забував. Ми оголосили всеукраїнський конкурс на краще читання Біблії на пам'ять. На Різдво цей буде конкурс, так? І той, хто прочитає на пам'ять більше місяць Біблії, приз 1000 баксів. Мені вже з Рому позвонили, що приїде. Хтось із вас почав вчити? Хто? На слідуючу неділю я буду викликати і на пам'ять буду декламувати ці місця із Біблії. Ми повинні вернути культуру вивчення Слова Божого на пам'ять в Україні. Тому відкривається фонд, хто хоче жертвувати фонд вивчення Біблії для цих речей. Можна ще й друге місце, і третє зробити, розумієте? Але 30 тисяч гривень – це немалі гроші, правда? Ти сьогодні, може, жалієшся, не маєш за що комуналку заплатити. Вчи Біблію!
Вчи Біблію. Це на пам'ять Слово Боже, відповідь на твої проблеми. І так, 10 заповідей. Дивіться, фактично всі 10 заповідей, вони були, знаєте, на що направлені? На стриманість. Не вірите? Дивіться, перша заповідь. Я, Господь, Бог твій, вивів тебе з єгипетського краю, хай не буде тобі інших богів передо мною. Хай не буде інших богів. Це що? Стриманість. Друга заповідь. Не роби собі різьби, не роби зображення і не вклоняйся. Це що? Стриманість. Третя заповідь. Не призивай імення Господа Бога твого надаремно. Це що? Стриманість. Четверта заповідь. Пам'ятай день суботній. О, тут за відпочинок. Та тут говориться, що 6 днів пахати треба. Розумієте? Да, правильно. 6 днів працюй, каже Біблія, а один день для Господа. Це дуже стриманість. Від чого? Від трудоголіків і від літтяголіків, чи як правильно назвати. В яких постійний шабат. Це стриманість. Правда, брати і сестри? П'ята заповідь. Шануй батька і матір. А де тут стриманість? А знаєте, в чому я побачив? Не думай, що ти розумніший за батьків. Не думай, що ти розумніший за батьків. Стриманість, так? І потім, якщо говорити далі, не вбивай. Стриманість. Не чини перелюбу, не кради, не свідкуй несправедливо. І остання десята, не жадай. Браті і сестри, це все стриманість, це все здержливість, це все поміркованість. Взагалі-то, якщо подумати, то перша заповідь, яку Бог дав Адаму і Єві, була яка? Не бери і не торкайся, так? Розумієте? Стриманість. Ми попали туди, куди ми попали, із-за того, що одна особа не стрималась, і вона була жінка. Ну не стрималась Єва, правда? А муж? А де був муж? На рибалці. У нас правильна гендерна політика. Це просто, щоб ви оживилися. Але, браті і сестри, із-за того, що перші люди не стримались, гріх йшов через Адама, а не через Єву. Не переживайте. Мужчина винуватий завжди, навіть якщо він не винуватий. Син приходить до батька і каже, тату, буду женитися. Батько каже, вибачся переді мною. За що? Ну просто вибачся. Та я не буду вибачати. Ну вибачся, не буду вибачати. Значить, ще не готовий жити. Якщо готовий вибачитися просто, ні за що, значить, вже готовий одружуватися. Екселент. Псалом 130. Псалом 130. Пісня про чан Давидова. Господи, серце моє не пишнилось, і очі мої не підносились. І я не ганявся за речами, що більші і дивніші над мене. Та ж я втихомирював і заспокоював душу свою, як дитя від перс мами своєї відлучене, як дитина відлучена в мене душа моя. Про що говорить тут Давид? Він говорить про стриманість в своїх думках. Біблія говорить Римлянам 12:16. Не мечтайте о себе.
Римлянам 12:16. Не мечтайте о себе. Є одна проблема, якщо людина думає за себе занадто низько або занадто високо. Знаєте, Давид, а це виходить із пізнання, знав Божу волю для свого життя і діяв згідно цієї Божої волі. Коли ти не доходиш до волі Божої або переходиш волю Божу, в тому житті завжди будуть проблеми. Давид себе стримував. Він каже, очі мої не підносились, я не ганявся за речами, які більші і дивніші за мене. Я втихомирював і заспокоював свою душу. Ви коли-небудь це робили? Стриманість в своєму розумі. Стриманість в своїх думках, в першу чергу. Друге, стриманість в словах. 1 Петра, 3 розділ і 10 вірш. 1 Петра, 3 розділ, 10 вірш. Хто хоче любити життя? Хто хоче любити життя? Ви хочете любити життя? Бачите добрі дні? Да. Нехай здержить свого язика від лихого, а уста свої від говорення підступу. Язик важко стримувати. В нього нема кісток. Ніколи не забуду, коли я був в Єрмені, в Єрмані, заходжу до одного джана, і він відкриває квартиру, я заходжу, і виходить його мама, перев'язана платком повністю. Весь рот заклеїв мене. Ну не скотчем, тільки платком. Більше скотчем. Я думаю, ну може зуб болить, розумієте? Або вирвали, або ще щось. Напухло, рознесло. Він каже, ну розумієш, моя мать, вона здержує свій язик. Да, перемотала. Закрила рот. Це класно. Ви знаєте, рання церква практикувала таку річ, як мовчання. Один день, два дні. Попробуйте не говорити два дні. Та ну, два дні. Що я говорю? Дві години не поговорити. Стримуй свій язик. Це серйозно. Це серйозно. Приповісти Соломона 17:27. Дочекаємося на екрані. Приповістки Соломона 17:27. Розумний воздержує в словах своїх. Розумієте? Петро І заставляв людей в думі говорити, щоб дурь кожного відна була. А якщо ти мовчиш, то розумний. Ви знаєте, Юлія Тимошенко, на жаль, по глупості вилізла на Майдан, коли не треба було вилазити, і сказала, і втратила рейтинги на 1,5-2 роки. Зараз мовчи, і рейтинги виросли. Тут не політика. Знаєш, коли ти мовчиш, ти виглядаєш розумним. Ну, розумний, воздержан в словах своїх, і благорозумний, хладнокровний. Яків, послання 1:19. Отож, мої брати любі, нехай буде кожна людина швидка послухати, забарна говорити і повільна на гнів. Тому слідуючи, в чому треба стримувати, це в гнів. Хто найбільше гнівається? Не стримує. Хто? Глупий, добре. Мужчини чи жінки? Жінки. Емоціонально. На сьогодні сповідання жінок. Мені здається, що мужчини гніваються більше. Жінки їх провокують словами. Говорять, вони стартик завели, а потім чоловік бам-бам! Гнів. Розумієш? Машина завелась, да? Поїхала. Поїхала вже. Стримуватися в гніві. 20-й вірш продовження. Бо гнів людський не чинить правди Божої.
Приповісті Соломона 16:32 написано, що той, хто володіє собою, він кращий за войовника міста. Ми повинні стримуватися в осудженні, щоб не осуджувати інших людей. Ми повинні стримуватися, щоб не контролювати інших, а контролювати себе. Це важливо. І так, ми показуємо в нашій вірі чесноту в чесноті, пізнання в пізнанні, стриманість. Мало того, що стриманість – це є третя сходинка до Бога чи до досконалості, стриманість ще є плодом Духа. Галатам 5:23 написано про ці плоди і завершення здержаність або стриманість. Стриманість – плід Духа. Плід не з'являється зразу. Спочатку квітка, потім зав'язь, а потім плід. Християни, на жаль, як я вже казав, цвітуть і пахнуть. А треба мати плоди. Плід Духа. Стриманість, можливо, не приходить зразу, але вона в тебе є. Якщо ти маєш Ісуса Христа в своєму серці, то ти маєш ДНК Бога, правда чи ні? Якщо ти маєш Ісуса Христа в своєму серці, то в тебе є ДНК стриманості. Просто це треба синтезувати. І у вас появиться білок стриманості. Практикуйте піст. Справжній піст – це віддалення від себе злого і стриманість у всьому. Це дві складові частини – піст духовний і піст тілесний. У мене є стриманість. Давайте ми скажемо. У мене є стриманість. Я можу себе контролювати разом з Духом Святим. Я можу робити те, що хоче Бог. Не кажи, в мене така вдача, в мене такий характер, я психований. Для психованих є лікувальний заклад. Браті і сестри, ви можете себе контролювати? Разом з Духом Святим. Да, практикуйте це. Проявляйте стриманість. Якщо навіть треба, заклейте скотчем. Рот. Чи перебіжіть чимось. І моліться, в мене є стриманість. В мене є плід. Він може цвіте щойно, знаєте? Він може цвіте. А може вже зав'язь появилася? Ну, в мене є плід. В мене є оце ДНК стриманості. В мене є ця зав'язь. В мене є начаток Бога. В мене є це всередині. Просто я ще мало в фітнес-клуб ходив. Ще треба прокачатися. Розумієте? Я вже накачаний. В мене є м'язи, але їх ще не видно. Ну вони появляться. Чи ні? Амінь. Покажіть вашій вірі стриманість. Ви бачили культуристів, так? Да? Культуристів. Хто в нас культурист? Нестеренко. У нас культурист. Я вчора бачив його фотографію на шашликах. Чи на саламі. Накачав. Розумієте? М'язо. Накачав. В кожного із нас є м'язо, правда? Але не видно. Хтось їх качав, а хтось їх скачував. Так само і стриманість, розумієте? Вона не появиться просто так. Треба це качати. Треба це качати. І воно обов'язково появиться. Тому що той, хто в тобі, сильніший за того, хто в світі. Приклад для нас – це Ісус Христос, про якого ми сьогодні згадуємо. Якщо Він це зміг, то й ти зможеш. І лейтмотивом чи девізом нашої сьогоднішньої Господньої вечері будуть слова, які записані в посланні до євреїв. 12 розділ, з першого по третій вірш. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар і гріх, що оплутує нас, і біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами. Дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що ради радості, яка була перед ним, перетерпів Христа, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого.
Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх. Алілюя! Ісус Христос – це є наш з вами приклад. І ми повинні йти по Його слідах. Він був випробуваний і спокушений у всьому, крім гріха. Якщо зміг Ісус, ти теж зможеш, тому що Він в тому серці. Амінь? Хто живе в тому серці? Ісус, не гнів, правда? Не образа, не нестриманість, а Ісус. Амінь? Тому ми зараз помолимося за хліб, який є символом тіла Ісуса.